потрібно, перш за все, прийняти рішення співвласникам ОСББ або ЖБК щодо участі у програмі вибору робіт, оскільки вони самостійно актуалізують ту роботу, яку потрібно проводити. Вони визначаються з об'ємом робіт, вартістю робіт. Приймають це обов'язково на загальних зборах. Нам подають рішення загальних зборів з підписами, оскільки ми маємо розуміти, що дійсно збори відбулися. Є встановлена форма загальних зборів, встановлена форма протоколу, і ми просимо їх вичерпно цю інформацію до нас подавати. Коли люди подають, вони подають разом з цим кошторисну документацію, яка визначає обсяг робіт, найменування, вартість цих робіт, і принцип співфінансування у нас відкритого аукціону, що дає можливість забезпечити максимально ефективне використання бюджетних коштів і відносно розподілення коштів і робіт між співвласниками, між об'єднаннями. Коли подаються заявки, зараз можна подати вже заявку на 22 рік, до 30 вересня ми приймаємо такі заявки, і люди визначають відсоток, який вони потім не зможуть змінити. І в рамках виділених коштів асигнувань бюджету розподіляється від більшого до меншого відсотка. Що це значить? Якщо якесь об'єднання заможне, в нього достатньо велика кількість там співвласників, вони багато в ремонті вже зробили і мають вільні кошти і хочуть гарантовано отримати перемогу у співфінансуванні. Вони дають умовних там 40-45, іноді навіть 50% від вартості проведеного ремонту, вони готові самостійно оплатити. А деякі об'єднання доволі їм складно зібрати кошти, або вартісна робота, або в них складності з сплатою внесків, вони можуть дати тільки там 35, максимум відсотків, там інколи 30. І як визначити, кому з них потрібніше? Ми йдемо до економічного підходу, до математики, коли той, хто дає більше відсотків, що значить, він менше використовує з бюджету, і чим менше він використовує з бюджету, тим бідніші об'єднання можуть розраховувати на свою частку. Тобто, чим більше об'єднань дає власний відсоток, і чим вищий він, тим більше в нас учасників, тим більше суми задовольняються, і тим більше такого раціонального розподілу коштів між учасниками. Після цього оголошуються переможці. Об'єднання самостійно через систему ProZorro обирає підрядну організацію, самостійно проводить контроль робіт, підписання актів виконаних робіт. І, в принципі, цей процес абсолютно в руках кожного об'єднання, голови правління чи правління в цілому.